Мобілізація в Україні. Кому видають повістки і призивають першими та хто здійснює повторний огляд мобілізованих? В Україні з 1 червня змінився порядок роботи ВЛК, а також територіальні центри комплектування та військові будуть проводити медогляд більш ретельно. Розповідаємо, які зміни у мобілізації в Україні відбулися. Загальна мобілізація та воєнний стан в Україні продовжено до 18 серпня. Під час правового статусу воєнного стану всі чоловіки від 18 до 60 років вважаються військовозобов'язаними і можуть бути мобілізованими. Якщо чоловіки мають підстави для відстрочки та можуть довести це документами, вони отримують відстрочку від служби, але все одно будуть отримувати повістки та мають підтверджувати це право. Крім того, в Україні змінюють категорії чоловіків, які можуть бути мобілізованими, одну нову категорію офіційно додають в закон. А також військово-лікарські комісії вже з 1 червня почали працювати за іншою схемою. Мобілізувати можуть такі категорії чоловіків. Придатні і обмежено придатні за станом здоров'я під час воєнного стану чоловіки віком від 27 до 60 років без досвіду військової служби. Придатні та обмежено придатні за станом здоров'я під час воєнного стану чоловіки з досвідом військової служби віком від 18 до 60 років. Зняті та виключені з військового обліку чоловіки віком від 18 до 60 років власники білого квитка, визнані придатними або обмежено придатними за станом здоров'я під час воєнного стану рішенням ВЛК, які не здійснювали тяжкий злочин. Хто може вручати повістки в Україні? Юристка громадської організації «Юридична сотня» Марія Звягінцева пояснила ЕНВІ, хто може видавати повістки військовозобов'язаним та резервістам. Відповідно до постанови від 30 грудня 2022 року номер 1487, сповістити про виклик призовника чи військовозобов'язаного до територіального центру комплектування та соціальної підтримки, окрім, власне, представників ТЦК, можуть виконавчі органи сільських, селищних, міських рад у разі отримання розпорядження ТЦК. Керівники, голови державних органів місцевого самоврядування, підприємств, установ та організацій також за наявності відповідного розпорядження. Керівники закладів освіти. Уповноважені особи за зверненням людини мають пред'явити документи, які уповноважують їх на вручення повістки, розпорядження начальника ТЦК з їх іменами та документи, які підтверджують особу та підтверджують її роботу в ТЦК, виконавчих органах рад, органах самоуправління. Для видачі повісток на роботі начальник ТЦК також надсилає розпорядження. Медогляд в поліклініках і перед початком навчання. Як повідомив начальник Харківського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки Володимир Араб, військовозобов'язані будуть проходити ВЛК за новою схемою. Лікарська комісія в поліклініці. Огляд лікаря в навчальному центрі після мобілізації. На кожен район визначена лікарня, в якій в окремому приміщенні лікарі оглядатимуть військовозобов'язаних, яких будуть привозити для проходження медичних комісій. Тут будуть робити все, від здачі аналізів до завершення медичного огляду, пояснює військовий. Ефективність такої схеми будуть оцінювати після того, як вона вже пропрацює деякий час і готові щось змінювати у разі, якщо вона не доведе покладених надій. Для контролю мобілізованих після такої комісії будуть оглядати лікарі в навчальних центрах. Ми наголошуємо, наш медичний огляд, він не є остаточний. Після того, як людина пройде огляд у нас, ми людину вивозимо до навчальних центрів полігонів. Там військовозобов'язаних оглядає лікарський. Всі люди мають певні вади здоровим, у нас ідеально здорових людей немає. Є наказ міністра оборони номер 402, де чітко прописано, який діагноз дозволяє служити, який – ні, наголосив Араб. Щоправда, поки невідомо, чи передбачена процедура демобілізації осіб, яким занизили стан захворювань і мобілізували до полігонів та навчальних центрів. Кого призивають першочергово? Голова ТЦК очікує, що в Україні найближчим часом зможуть призвати чоловіків від 25 до 27 років. У нас дуже великий ресурс хлопців віком від 25 до 27 років, які не залучаються на строкову військову службу, тому що на час воєнного стану призов призупиняється, і як призовники вони не підлягають мобілізації, підкреслив він. Він з розумінням ставиться до того, що всі навчаються до 23-24 років в аспірантурі, магістратурі.
Тому керівництво Збройних сил України та Генштаб ініціювали внесення змін в закон. Верховна Рада проголосувала за зменшення граничного віку перебування призовників на військовому обліку з 27 до 25 років. Зараз мобілізують фахівців, необхідних на фронті, та в першу чергу чоловіків, які гарно володіють іноземними мовами. Здібних людей з іншими спеціальностями можуть відправити на перенавчання з акцентом на необхідні навички. Після підписання президентом ми зможемо вже з 25 років вручати повістки та мобілізовувати. Зараз ми отримуємо новітню зброю від наших західних партнерів і є необхідність працювати спільно з їхніми інструкторами або давати можливість вивчати цю техніку нашим хлопцям, не всі знають іноземні мови. Зараз є попит на людей, які вільно володіють англійською, німецькою та французькою мовами. Якщо спеціальність людини не відповідає потребам, її перевчають, але акцент безпосередньо робиться на фах людини, орієнтуємося на направленість її діяльності, пояснив начальник обласного ТЦК.